Перший раз у перший клас. Урочистий дзвоник пролунав сьогодні для 35 тисяч вінницьких школяриків. Цьогоріч свято знань було особливого національного колориту. Першачки у своїй більшості переступили поріг рідної щонайменше на десятиліття альма-матер не у шкільній формі, а у вишиванках. І попри свій юний вік, практично всі вони вже знають слова гімну України. Вишиванки замість білих сорочок, віночки замість бантів, краватки синьо-жовтих кольорів. На День знань маленькі патріоти вирішили змінити звичну шкільну форму на національне вбрання. Мені подарили це на день рождення, і я вирішила вдітись так, раз я українка. Дуже важко, що я люблю таку Україну. Це 1 вересня і свято. І це свято для мене. А чому саме вишиванка, а не шкільна форма? Тому що мені подобається в вишиванці ходити. Під акорди гімну український стяг піднімається вгору. Найменші школярі підспівують, тримаючи руку на серці. Свято першого дзвоника сьогодні відзначали 35 тисяч вінницьких учнів. Це майже на тисячу більше, ніж торік. 240 з них – це діти вимушених переселенців. Може таке бути, що серед вас, в вашому колективі, є дітки, які приїхали з Ходу або з Криму. Хочу попросити, щоб ви прийняли їх в гостину, в свої шкільні родини. І маю надію на те, що 1 вересня, через рік, перший урок – це буде урок миру. Слава Україні! Після святкової лінійки учні пішли на перший урок. Цього року у всіх вінницьких школах він має тему «Україна – єдина країна». Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».